Перший в Україні і поки єдиний у світі пам'ятник блаженнішому Любомиру Гузару встановлять у Вінниці, на Київській. Вже визначили точне місце, де невдовзі з'явиться бронзова скульптура. Він буде в комплексі із з храмом, одначе поза територією храму, щоб мали люди можливість насправді доступитися в будь-який час. Хоча блаженніший Любомир був очільником греко-католицької церкви, його мудрість запам'ятала вся Україна. Він не лише проповідував Слово Боже, а й виступав великим вихователем душ мільйонів. Ми не сміємо бути дикунами. Ми мусимо бути високоякісними людьми. І над тим треба працювати. Народився пастор у Львові, молодість провів у Сполучених Штатах, а потім повернувся до Києва. Але бронзова його постать з'явиться саме у Вінниці. Адже з Поділлям предстоятеля зв'язує родова історія. Батько був старшиною Галицької армії та служив у підрозділах на території області. Батько оповідав, як він то був під час війни, зайшов аж до Жмеринки, де то він там воював і так далі. Я повернувся в Україну, що було для мене дуже приємне. Ну, їдемо авто, і є напис, є стрілка Умань, Вінниця. Одним словом, ті з міста, про які я чув, вони ставали дійсністю, справді. Вінниця була не лише містом з дитячих спогадів блаженнішого. Сюди він навідувався неодноразово з пастирськими візитами. Зокрема, і був у храмі, біля якого і збираються встановити скульптуру. Над нею працюють київські митці і вже готовий перший глиняний варіант. Підготовча така скульптура для того, щоб потім її переносити у бронзу. Відвідав майстерню наступник Любомира Гузара Святослав Шевчук. Разом з владикою Йосифом Міляном підтримали та надихнули скульпторів. Зображають блаженнішого Любомира в простому, але охайному одязі, в якому він любив ходити. Цією деталлю прагнуть підкреслити образ єпископа, який залишає позаду високу посаду і виходить з Божою мудрістю до людей. Урешті портретних деталей, каже монах згромадження воплоченого слова Григорій Рогальський, покладаються на професіоналів. Цілковито довіряю. Встановлення пам'ятника переросло у великий всеукраїнський проект. Зокрема, збирають спогади про блаженнішого, щомісяця відправляють святу літургію в пам'ять про нього та записують відеоролики з цитатами Любомира Гузара, які читають вінничани. Серед нас дуже багато добрих людей, але замало бути просто добрим. Треба чинити добро. Якщо ми хочемо жити в нормальній державі і передати її дітям та онукам, чинімо добро. А тим часом громада продовжує збирати кошти для виготовлення скульптури. Долучаються не лише вінничани, а й люди з інших міст і навіть країн. Ми наближаємося помалу-помалу до екватора, якби до половини загальної суми. Ну, загальна сума – це є 37 тисяч доларів. Підтримує проект і міська рада. Взяла на себе витрати на облаштування території біля храму. Поставити пам'ятник у чистому полі – це не метод. Для нього потрібно створити певне середовище. І от саме над цим середовищем, над проектом благоустрою цієї території ми зараз працюємо. Ініціатори проекту переконані, це буде місце, де люди зупинятимуться, аби поміркувати над однією з найвідоміших фраз Любомира Гузара, що означає бути людиною. Марія Супрун, Вадим Інджиєвський, новини телеканал Віта.